Добрий день, я Савайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви майстер-плиточник, я працюю саме для вас. У мене дуже часто майстри питають, а яка присоска помпова найкраща по показнику ціна-якість? Відповідаю, не знаю, але я зроблю зараз детальний огляд з оголошенням орієнтовних цін, щоб ви орієнтувалися, які є присоски, а як вони вже працюють. У мене є окреме відео по тесту, в принципі, всіх присосок. Зараз присоски китайські, вони по якості піднялися, вони стали краще. І от, наприклад, цей топ-вей, який зараз продається, це вже не той топ-вей, який продавався 2 роки тому. Вже в нього зовсім інакша резина. Починаємо. Перед вами ті присоски, які в принципі є в продажу, вони всі офіційні, можна їх придбати за безготівковий рахунок. У мене є вони в наявності, тому я про них зараз і розповім. Перша це присоска, це топ-вей. Вона йде без вакуометра, вона йде, є ремкомплект, звичайний простенький кейс, який, бачите, тут перегинається. Ну, просте, надійне, довговічне рішення. Є захист. Наступна по ціні, вона коштує біля 1000 гривень. Наступна китайський, але офіційний. Він навіть не обладнаний клапаном. Це єдина присоска, яка без клапана. Ну, теоретично, менше механізмів, більше надійність. В неї немає захисту, якщо ви будете її зберігати окремо від кейса. Але є в неї ремкомплект. Що в ремкомплекті? У всі ремкомплекти входить крючок для того, щоб витягнути. І манжети для поршня, і манжета, і клапан для самої присоски. Це стандартний. Якщо ви хочете подивитися, а як же ремонтувати, обслуговувати, у мене є окреме відео, напишіть, я вам відповім і надішлю то відео, де я обслуговую присоску. 1100. Наступне йде Хейзер. Це досить нова модель, вона не так давно на ринку, вона повноцінна, вона обладнана клапаном, вона обладнана захистом. Тут уже якісний. Бачите, тут такий стрижень стоїть, який не перегинається пластик. Тут кейс більш якісний. І сама присоска, вона масивна, якісна. Вона трошки важче своїх конкурентів, але, як на мене, дуже надійно зроблена. Хоча, бачите, якщо ви приймаєте, кругом стоять пластикові стрижні. Тут в цих дешевих кругом стоять пластикові, де ви не подивилися. Наступне йде топ-вей. Цей топ-вей, він схожий на топ-вей за 1000 гривень, але він вже коштує біля 1400 гривень, здавалось, да? Чому 1400? Але у нього трошки інакший поршень, як не дивно, чуть-чуть інша конструкція. У нього є вакуометр і у нього корпус більш міцний. Він більше вантаження теоретично буде витримувати. Так само є захисний кожух, як і захисний кожух у Хейзера. Але тут є ремкомплект. Ремкомплект. Кейс класичний, китайський, який перегинається. Манометр великий, тому зручно брати тільки з одної сторони. Ну, в мене рука велика, і мені зручно брати з однієї сторони. Але вакуометр великий, його видно фізично. А особливо у кого поганий зір. Так, розповідаю, для чого вакуометр. Всі кажуть, а для чого вакуометр? Ну, ми ж можемо контролювати, коли поршень вилазить, червона цяточка з'являється, а ви можна підкачати. Так, можна. Але вакуометр потрібний для того, щоб спочатку ви присмоктались для плитки і дивитесь, як вакуометр відразу починає рух, якщо там десь щось вакуум пропускає. А сам поршень, він не відразу відстрелює, він ривками йде. Тому ви побачили, що воно трошки підспускає. Ви вже в себе в голові знаєте, що треба час від часу підкачувати. І вже не так контролюєте свої рухи. Тому вакуометр, як на мене,
річ необхідна. Але можна і без них, так, без нього також працює. Так, наступний, ну це переходимо вже, це 1500 гривень, це Шиджинг P612, класіка жанра, обладнана захисним кожухом, більш міцний, як на мене, кейс, але так само, бачите, йде просто пластик на перегинання. В комплекті йдуть крючок і захисні манжети, запасні манжети. Так, наступний Хейзер. Хейзер, він коштує 1550 гривень роздріб. Пам'ятайте, він міцний, він відрізняється не тільки, що є вакуометр, а що червоний колір поставили, але якість та сама. Воно таке міцне, з кожухом. Але якщо ви витягнете, ви побачите, що так само тут пластиковий шток. Але воно працює. Наступний Шиджинг P611. Ця взагалі класична модель, яка застосовується в системах переноска. От дивіться, я зараз давав в роботу систему по переносу. Думаю, чим же мені замінити? Чи поставити автоматичні, чи поставити ручні? І вирішив, що автоматично я не буду ставити. Ну, по різним причинам, а більше по надійності і довговічності. Тому що люди, які беруть в прокат, вони відношення до техніки у них, ну, своєобразне, скажімо так. Вони не дивляться, чи є там пил, чи немає. А присоски автоматичні, які з автоматичною підкачею, вони дуже не люблять пилу. Тому отака присоска, вона більш надійна. Тут, бачите, вже є залізний шток. Відрізняється. Тут з'явилася така манжета, якої немає у більшості. Ну, як на мене, це ось такий класичний середнячок, який і користується попитом. Так само, ремкомплект є. Так, тепер переходимо. Єдина присоска, яка з білою резиною, це присоска від компанії D-Star Mechanic. Помпа, вона дуже схожа на Топвей, я так розумію, десь там поряд збиралася. І от єдина в неї відмінність, бачите, подивіться. Вони дуже схожі між собою, але тут резина просто м'ягенька, а тут шероховата. А так вони дуже схожі. Так, подивимося. Шток також пластиковий. Ну, вона єдина її відмінність, що чорна резина. Але я не помічав, якщо чорну резину всі, що ви бачите, вичистена, не грязна, то вона не залишає, в принципі, слідів на плиці. Але тут гарантовано вона буде не залишати. Так само є кожух захисний, є ремкомплект, присоска класична китайська з перегинанням. Так, тепер приходимо до Рубі. Це взагалі одна із перших присосок, яка присутня в руках у плиточників. Повірте, більшість професійних плиточників, які зараз ви дивитесь, там TikTok і все таке інше, які займають перші місця в рейтингу, тримають такі присоски в руках. Вона, чим вона відрізняється, наприклад, від китайців, вона дуже неприхотлива. Я не знаю чому. У неї вона дуже рідка, вона виходить із стану, із строю, її не треба обслуговувати. Хоча зовнішньо вона дуже схожа на китайську. Вона є китайська, але зроблена, пластик надійний, сам механізм надійний, доволі довговічна. Та сама китайська присоска того самого заводу по той самій ціні 2600 гривень відбігає. Вони повністю ідентичні, крім кольору. Тут червоний кольор, тут кришка. А так, якщо ви подивитесь на них, то вони достатньо, резина, колір, міцність, однаково працюють, однакова структура. Ну, тільки написи різні, але вони обидві випускаються в Китаї. Тільки кейси відрізняються. Немає тут ніяких додаткових там ремкомплектів, але їй не потрібно, повірте, цей ремкомплект дуже рідко треба міняти.
Так ось, тільки кейсами відрізняється. Тут повноцінний, якісний кейс, який ход на таких стрижнях, а тут на перегинанні. От і все, вся відмінність. Так, от всі ці присоски, які до цього працюють на шероховатих поверхнях і сильно шероховатих поверхнях. Тепер ми приходимо до тих присосок, які мають унікальні властивості від торгової марки Behai. Чому унікальні? Тому що у всіх, що ми бачили раніше, корпус пластиковий, а тут вже корпус залізний. І тому тут немає хвилювання, що можуть десь відламатися края, ось тут на терцях, от біля болтів, де послаблення йде, тут можна при падінні, при великих вантажах може йти відламування. Тут же такої боязні немає. Тут йде захист клапана, тут інший трошки механізм всередині, зовсім інший, не трошки, а зовсім інший, ніж в попередниках. Хоча шток пластиковий. Оці дві присоски, вони не тримають сильно шероховаті поверхні. Але вони більше призначені для скла, для пакетів. Вони витримують більше навантаження. Тут ручку можна прицепити до систем переноси, і вона вам не зітреться, не перетреться. Ну, є свої тут плюси. І, звісно, 150 мм. Діаметр, тут же всі приблизно, там хто 195, хто 205, хто 200, а тут 150. Тому для тоненьких полосок плиток, як на мене, вони шикарно підходять. Ціна 2600, ціна з манометром 3000 гривень. Переходимо до унікальної присоски від Behai. От дивіться, вони ж схожі, однакові, але Behai без манометра не тримає структурні поверхні, Behai з манометром, він м'якше і тримає структурні поверхні. Ось така дивина. Ну просто є захист клапана спрацьовування, є невеличкий вакуометр, так само такий самий поршень, але якщо ви побачите, тут така сама вже схема, там немає манжет всередині, там на шарикоподшипники, так як у Sigma. Sigma тут немає, тому що вона вже зараз оновлюється. Подивимося, що в неї буде. Так, тепер цей виріб приблизно коштує біля 3950 гривень, якщо я не помиляюсь. Присоска від Behai з залізним циліндром. Тепер переходимо до найдорожчої, але й найякіснішої присоски. Дивіться, вона оновилася, в неї вже манометр став менший. Я не знаю, це вроді і добре, це, як на мене, і не добре, бо він його гірше видно. Бо тут поршень не відповідає, тут можна поршень зафіксувати. І він, бачите, от так компактно, можна розфіксувати. Так само є захист, так само клапан захищений. Металевий корпус, і причому металевий корпус не тільки ручки, а ще сама корпус, там де резина стоїть. Це є ремкомплект, є мастило для змащування. Тут зовсім незвичайний поршень, ну зовсім незвичайний, але також пластиковий. Але що в ньому, в цій присосці, важливо? І ніде в інших такого немає. Тут можна замінити всі деталі, не тільки поршень в комплекті, не тільки клапан, манометр, а можна ще й резинку замінити. Просто можна докупити резину. Як на мене, це величезний плюс. Жодної присоска таким не обладає. Але ж і ціна у неї щось біля 5800 гривень. Вона найдорожча. Але якщо ви подивитесь відео, де працюють найкращі майстри, в тому числі і Саша, привіт, Саша, вони всі користуються присосками від Raimondi. Ось такий коротенький огляд. Я тільки огляд робив про помпові присоски. Звісно, є ще звичайні присоски, також не можна їх відкидувати. Якщо тут треба щось обслуговувати, чистити, берегти від пилу, то звичайна присоска, вона працює при любій погоді, як кажуть, і працює.
Є ще, звісно, автоматичні присоски, але вони ще більш делікатні, ніж помпові. Тому вибір за вами, ринок перенасичений такими присосками, ціни копійчні. Головне – працювати і допомагати ЗСУ. Я особисто з сім'єю більшу частину своєї зарплати віддаю на виготовлення пташок умиротворення. Що таке пташка умиротворення? Це дрон «сімерка». Кожні три дрони – це умиротворення одного окупанта. Тому, купляючи у мене що-небудь, частина ваших грошей йде на умиротворення окупантів. Не тримаєте зброю? Допомагайте ЗСУ. Слава Україні!